Ми знаходимося в лимані. Сюди привезли набори виживання від фонду Ріната Ахметова. І зараз з ось цієї машинки ми будемо перегружати ось цю та їхати далі на лінію зіткнення. Ну, як ви розумієте, їхати ми будемо з білими янголами, зі спецпідрозділом поліції Донеччини. Тут знаходяться наші люди, які потребують нашої допомоги. Ми давали присягу нашому народу, тому покидати місто наше ми не збираємося і будемо продовжувати далі допомагати людям. І саме ці люди не бояться їздити в самі найгарячіші точки. Всього 175 наборів виживання сьогодні поїдуть до Торського. Там дуже багато людей. І вони потребують саме в нашій допомозі. Так. Як завжди, перед виїздом на лінію зіткнення ми вдягаємо броню, а я, як завжди, чіпляю свій улюблений патчик «Донецьк». З Богом! Зараз розвозимо набори виживання по дворах людей, куди будуть приходити їхні сусіди, знайомі за їжею. Доброго дня. Доброго дня. Скільки вам рочків? Скоро буде, в апрелі буде 85. Я живу в чужій хаті. Моя от хата розбита, от рядом. А це чужий двор, чужа хата. Оце мені на старість прийшлося так жити. Я не думала, що мені так у чужій хаті прийшлося. Нема в нас нічого. Нема в нас нічого. У нас от туточки стріляють, бої. Чи потрібна вам гуманітарна допомога? А, парень, да дай вам Бог здоров'я всім. Да як же не побіжимо, як мені куска хліба негде взяти. А я стара, ручечки вже не вмістю тісти. Вірочка, ви слідите, щоб стільки було. 19. А? 19 коробок. Не боїтеся, приїжджайте в той Лерочки. Спасибо, я на дитю. І сама боїться, а і їде. Господи, дай Бог вам здоров'я, всім людячкам. Нас не бросили в біді. Тож, хто такі білі янголи, які возять допомогу людям та евакуюють їх з дуже гарячих точок? Це Лера та Діма. І саме цікаве те, що вони чоловік та дружина. Скажіть, будь ласка, як тут життя зараз? Ой, слава Богу, вчора один тільки прильот був. Я зараз утрамірую. А так молотять куди попало. Да. Це ужас. Ні одного магазину у нас, все розбито. А ми не хочемо виїжджати, тому що наш пустим, наша худоба, птиця, ага, собак, коти. Ну як його бросили, цього шарика ось, ось як він вже тут. Люди приїдуть, хто не може, отвезу. Вони собі повеземо. Є такі, що і больні, є такі, що не ходять. Терпим, молимося, ждемо, що ось воно закінчить. Уже. Спасибо вам за допомогу. Спасибо, що нас не забуваєте. Я ще не бачив жодного цілого будинку. А Лера, чи є тут цілі? Ні? Ні. Кожен будинок зруйнований або пошкоджений внаслідок ворожого обстрілу. В цьому відео буде ще одна love story. Зараз я поясню. Побібікаємо. Я з Луцької області. Да? А чого ви тут? Так, женився, так, тут. Що я вам скажу, у Торському за 2 кілометри до лінії зіткнення я знайшов родину бандерівців справжніх. Оце йде Ленка Бандерівка. Тож я так розумію, що чоловік зі Львівської області так приїхав до вас, бо так вас любить, да? Сильно любить. А. Скільки ви вже років разом? Ой, я не пам'ятаю. У нього рік за 6 іде, а в мене рік за 3. Ну, десь більше 30 років.
тяжко дуже морально. Чекаємо перемоги. Друг друга підтримує. Нас тут лишилося всього 33 чоловіка, ось на моєму часті. Доброго. Це дід Володя Борода, наш сусід. Доброго дня, діду. Доброго дня. Як життя? На яку букву? Да. Хорошо. На чергову локацію привезли набори виживання. Зараз їх тут вигрузимо. А люди потім, коли зможуть, будуть сюди приходити та їх отримувати. Смотри, не обсчитай. Нет. Ленка Бандерівка розподіляє гуманітарочку, да? Да, да, да. Сейчас Оксана прийде. Давай. Давай. Лен. Так, тримайте. Раз. Иди сюда. Сейчас. Три. У Оксани в руках четверта. Ага. Тримай. Можемо подарити щенка, якщо хочете. Ні, дуже-дуже дякую. О, Господи. Люди полишали собак. Ну, ми їх приютили. І скільки у вас зараз собак? Ой, а я навіть і не знаю. І всього два кота. Оце у вас було влучання, так? Оце у нас було влучання. Це було, я не пам'ятаю, п'яте чи шосте чи сьоме влучання. А, де ви були? В цей час я була на тому краю, в племінниці хаті. У мене тут були гості. І коли я повернулася, то це все, у нас тут залізні двері були, вони лежали тут. Дверей немає, тут нічого немає, оце все розбита, пилюка. А вони каву п'ють. Оце перший раз розбили. Машину розхердячу. Ой, вибачте, розбили. Потім був прильот от тут во. Це було два прильоти. Четвертий прильот і п'ятий був у хату. Слухайте, якось вас Бог береже, да? Ага, ще як. Тому що нас люди люблять. І діти люблять. Тому що ви їм даєте молочко, да? Да. І ви зараз все отут, да? От в цьому домі. От ми з чоловіком живемо тут во. А можна посмотреть или нет? Можна. У нас красивий коридор. Ага. Його немає. Це у нас була ванна. Зробили кладовку. Mm. Дуже прошу. Тоже все розбито. Зараз двері відкриємо. Заходьте. Зараз я розбуюся. Не треба, ні в коєму случаї. Точно? Точно. Отак от ми живемо. Постягували сюди все, що де було. Пані трохи, зараз я застелю. Висуєте ось тут, так? Да? Так, да, тут. І то, що нам дають гуманітарку від Рената Ахметова, це дуже добре. Тому що, ну я вже повторююся, ну ми відчуваємо, що ми потрібні. Що ми хоч чуть-чуть живемо на Україні. Низький-низький поклін тим людям, які нас не забули. Бо треба думати друг про друга і ніколи не забувати добро. Добро все одно буде зверху зла. Просто, ну, тебе обняли і сказали дякую, що ви тут є. І це дуже нам допомагає і нас підтримує. Щасливо. До побачення. Щиро дякуємо. Приїжджайте. Приїдемо. Як буде мир, приїжджайте до нас. Ми вас будемо гощати молоком, сиром, бринзою, сулугуні, моцарелою. Все, що ми вміємо, ми зробимо спеціально для вас. Супер. І це все буде домашнє, смачне. Дякуємо дуже. Прошу. Тож ми закінчили видачу в Торцькому, а за кілометр ось там знаходяться позиції ворога. Тому тут все потрібно робити дуже швидесенько, що ми і зробили. Але ми будемо і надалі возити допомогу туди, де її потребують люди.